Ну, тепер пильнуй, пацанчику. Це тобі не на дрезині кататися. У цьому тунелі купа серйозних дядьків полягло. Але якщо один одного прикривати... Так, всім привіт, дорогі друзі, з вами Tiger Skiffy. У нас сьогодні метро 2033, Redux. Так, взагалі, йдемо з бурбончиком кудись. Що за... А, це просто кікімора. Вони на загони не нападають ніколи. Але от якщо ти один ідеш, стережися. Просто кікімора, каже. Ну, нічого собі. Нічого не валяється в хлопці. Чому так? Тому що такий рівень. Так, відразу ставте лайки, підписуйтесь на канал. І гов дивиться. Так, муха, кишіть. А я ж без... Що вони прям по очам лазять? Негідні такі. Шкідники. Дивний звук. Від землі, наче. Або це вітер. Чув історії про співочі труби? Кажуть, якщо прикласти вухо до трубу, звісно, чув. Слухатися, можна почути голоси мерців. Дурня, правда? Ну, я приложив, ні? Нічого не чую. Трішки чую. Не можу сказати, щоб я був у захваті від цього. О, навіть... А сюди я не можу залізти. Так, бурбон, чекай. Куди побіг? Тут, напевно, щось є. Так, вибачаюсь. Трішки вибачаюсь. І здається, тут якась гвинтівка повинна бути. Але це не точно. Так, давай набої мені. Кишись звідси. Хотів укусити мене, ти бач, який злодіянець. Злодієць, тобто. Іду і постійно є тицею. Бо воно ж так не видно. Чи можу я щось взяти, чи не можу. Так. Що в нас по набоям на цю штуку? Кажуть, дуже крута. Так, це добре, я зайшов. Так, а сюди мені не пробратися ніяк, да? Чи може пролізу? Бочком, бочком, ні, не хоче. Ні бочком, ні не бочком. А сюди, напевно, не треба залазити, бо я не вилізу потім. Швидше за все мене там з'їдять. Все буде просто і швидко. Наскільки це взагалі можливо. Так, добре. Бурбончику, ти де? А чому ти вже перезаряджаєшся? Таке. Швидко ліхтарик сідає. Іноді доволі швидко. Так, що в нас тут? Йдемо за бурбончиком. Ну, дай мені щось. Нічого не хочу давати. Як не гарно з твоєї сторони. Чи з твого боку. От лайно. Це ж перемитники із каравана. Усі жмури. В
Пізнаю почерк третяківських. А Ганзев все обіцяє з ними кінчати. Так, тепер будь так, ключик. А це шухер у них такий. Типу, система тривоги. Давня як світ і проста як сатинові труси. Але працює. Сатинові труси. Ну вона для мутантів так точно працює. Для людей лише таких недосвідчених, як я. Давня як сатинові труси. Під ноги дивися, будь-який шум тебе видасть. Так точно, друже. Оп, а це у нас розтяжка. Ха-ха-ха, залізна маза здихатися сліпих та безголових. Залізна маза здихатися. Чому не береться? Типа в мене вже повний комплект. Все, більш не положено. Так, є пістолет, є ця штука. І все. Автомата нема ніякого. Так. Тихенько. Що там перезаряджаєш? Я ж не стріляв. Тільки три пулька чи що? Таке собі. Оп! Здається, я її перепригнув. Хоча її можна ще якось ліквідувати. Тиць. Все. Порядок. Граємо майже по стелсу. Та вони тут забарикадувалися. Ну, чиста революція. От лайно. Треба ближче підійти. Давай, знешкодь постових. Знешкодь постових. Молодець. Що там за рух лепше? Ніби ніхто. Ой! Оце я знешкодив постових. Такий я знешкоджувач. Так ти, сука, пацана завалив. Бетво. Ой. Я ніколи цю локацію не проходив чисто. Я не дуже її розумію. Не тобі. Що, і все? Оце так так. Так, бурбончик, ти ж мені допомагаєш, да? Як так взагалі вийшло? Начебто стільки збирав шариків, а залишився без нічого. Залишився без єдиного. Нічого нікого немає. Ти мене падло обізвала. А ну голову сюди висипи. Так, тут кожного набою потрібно берегтися. Так просто не пройдеться. Та ти що? І не одного. Я тобі так скажу. Набої в повітрі зависли чи що? Так, треба все збирати. Бо воно так не працює.
Чи то на жаль, чи то насправді. Так. Фонарика. Ту-дун. Ту-дун-ду-дун. Напої точно зависли в повітрі. Я... Мені здалося, що мені здалося, але насправді не здалося. Оп. І все. Давай перезарядочку, друже. Так. Дві пулька чи три? Що... Що робиться в біса? Це нам... Ух ти ж який! Дякую, що прикриваєш, друже. Ага, то ж тобі я чорт. От і все, буду всю гру з пістолетом бігати. Аж поки мені бурбон не віддасть автомата. Так, це нам таке не потрібно. Точніше, мені потрібно, але мені його не дадуть. Бо не можна рушницю на дроб носити і... пневмопушку. Назвемо її так. І що тут у тебе? Щось було. Ну що, заходимо? Бурбона. Міст — це дуже небезпечне місце, парубче. План такий. Я тебе прикриваю, а ти мене. Мені подобається твій план. Так, тут нічого не активне. О! Так, примітка. Занедбані тунелі. Не знайдено. Примітку 2. Оце я на Рижській десь. Так, Бурбон однозначно не такий простак, як і намагається здаватись. Так він грубуватий, почуття гумору в нього скаже прямо нехитре. Але з того, як він розповідає про свої походеньки, а ще більше з того, про що воліє промовчити, зрозуміло, що він наділений незвично гострим для простого контрабандиста розумом, а мованість Бурбона про ситуацію не лише на найближчих станціях, але й, наприклад, на кільці загалом просто вражає. Всі ходили всі ходи переходи навіть закинуті, він знає, мов, свої 5 пальців. У бою тримається впевнено, отже точно бував на не в одній біді. Словом, не схожий він на звичайного чумака, ой, не схожий. На риски десь пропустив, отже ж. Занедбані тунелі. Ще десь один повинен бути. Журнальчик. Чомусь ліхтар так швидко сідає. Що це значить? Виключив все світло. Там химери якісь. Ну, включи його назад. Нехай горить. Горить та палає. Так. Нам куди? Нам десь туди. Куди він перепригнув? Бульк? Як в мене так получилося? Буває ж таке? Так, зараз ми переприхнемо. А як тут бігать? Шифтом? Thank you.
Потренуюся. Ну да, шефтом бігти. Оп. Так точно. Я готов. Довго грає. А довго грає. Бо татко прийшов. Тобі ж кажуть, татко прийшов. Ой-о. Щось татко не допоміг мені. Ні грамулькою. Хуткий протигаз. Ну, давайте! Догорай, вилайте! Татко прийшов! Так, татко, ти якось трішки активніше мене прикривай. Де довбограє? До побачення. Це погано. Якісь сильні хлопці не хочуть так просто здаватися. Але то таке. То поправно. Грррррр. Так, що тут є щось підібрати? В яку він сторону пішов? Десь туди. Я зараз, я швиденько. Що там тебе є? Все давай мені. Дивіться, не вбийте лишень, бо його там. Так, ну все. Ну, тут ще вниз можна сходити. Залишив бурбончика на самоті. Так, куди я все взагалі побіг? Щось він там мені сказав про друзів Ганзи, які шукають бандитів. О, як я її не помітив там. Валявся собі та й валявся. Так, повертатись потрібно до дружочка нашого. Оте, тепер усе спокійно, можна йти? Куди йти? От халепа. Якби я знав, що туди підеш. Так, це тут повбивав він їх. Тут я туди. Напевно, приїхати не буду. Ну, таке буває. Навіть зі мною. Знов він там перестрілку веде без мене. Не. Відійди, перезаряджається він. А що, я себе погано почував? Що укольчик таки зробив? Чому ти мені не сказав, щоб я побіг? Друже, друже Бобер. Ти що, не бачиш, я втонув? Так, де ми тут збереглися? А де вони їздять?
Десь з того боку. Ну, вспышку мені за щось дали. Я не знаю. Таке бува. Ну, веди, бурбон, куди нам йти? Ти ж... Та щоб тобі... І вам, і їм. Неладно було. За що мені тут спишку давали, хто знає? Те, що я Ганзу пропустив. Так, не в цю сторону. Усе, тепер спокійно. Ну да, напевно за те, що я по ним не стріляв. Давай, я чекаю тебе тут. Ні, мені все одно потрібно вниз спуститись. Десь бігають бурбони. Ух ти ж, п'який. Прикриваю, друже. Прикриваю як ніхто, як ніколи, як нікому. Так, за ним зараз треба швидко бігти. Дідько, ми зараз впадемо. Оп! Молодчик. Так, мені здається, фільтр треба міняти. Так, керування. Клавіатура. Інвентар. Годинник, протигаз. Змінити фільтр, те. Ну і гойдалка, Йосип на кобилі. Йосип на кобилі. Щоб це не значило. О. Так, нагору пішов. Подалі від мене. Ти головне не спіши. Встигнеш ще. Йосип та ще й на кобилі. Так, а там спуститись можна туди? Засідка зубда. Ну ідіть коб з ним. За мною. Ну так давай валимо звідси, ні? Є ж тут щось? Корисне для мене. Немає. Ух ти ж! Ух ти ж! Ви що робите? Оце гра. Оце рейнджер. Ух, Йосип драний, да? Ну і гойдалка, Йосип на кобилі. Ага, Йосип на кобилі. Ну, можна і так сказати. На кобилі, то й на кобилі. Я оце якби знав, що туди заходити не можна, бо не встигну. Обвал тунелю, хай йому! Які східці гарні поруч! Засідка зубда! Ну, ідіть коб з ним! За мною! Які східці гарні, да? Так, нас зараз нападати будуть.
Звідки? Ага, он у мене. Йди. Що значить пусто? Ви що? От Йосип на кобилі. Я думав, там шарики залишилися. Кульки-мульки. Та ні, не надо нам цього. Воно щось не працює в нас трішки. Що, мені сюди можна піднятися? Тільки прыжками. І то недалеко. Обвал тунелю, хай йому. Які східці гарні поруч. Захід газу вдам. Ну ідіть коб з ним. За мною. Та що ж за тобою, як тут зараз кушати нас будуть? Лежати. Працює Артем. Бурбон, ми так не домовлялися. Чому він на мене накинувся? Хто знає? Хай йому. А, забувся. Там дещо було. Не знаю що, але щось із нього підібрав. Йосип на кобилі. Як оцю штуку використовувати? Так, налаштування, керування, клавіатура, інвентар. Змінити фільтр, так, ліхтарик, запальничка, аптечка, ПНБ, годинник. Зброя. Вогонь. Перезарядка, додаткова зброя, атаки ножем. Використати інтерактив, інвентар, зброя. Чому інвентар не працює? Хай йому й не кажи. Захід газу вдам. Ну ідіть коб з ним. За мною. Ну ідіть-ка з ним, за мною, за тобою. Чим більша дистанція, тим швидше його знищувати. Нічо собі акробат який. Ну тепер у нас наче вийшло. Добре, хоч чекпоінт. А як ти зійшов? Ага, ось так. Куди побіг? Чому тут ніде нічого немає? Страшно. Звісно, страшно. Так, нам же ще один журнал потрібно знайти. Де він валяється? Я вже ніг не пам'ятаю, де вони. Так, то просто намагаюсь ходити скрізь. Там буде видно. Ліхтарика згасив на шоломі. А тут він.
Чорт! Наче нам упирів бракувало! Тепер ще й цей цвинтар. Артем, не кажи. Пошаруди там між мерцями. Може щось знайдеш і рушимо. Шарудю між мерцями. Може щось і знайду. Хто чого знає. Але тут починаються галюни. Я не встигаю пошарудіти між мерцями. Мені це не подобається. Це по типу майбутнє бачив тільки що. Ні, ну так то наче всіх провірив. Іржава байда. Байда. Давай, відкривайся. Артем, у мене щось на серці просто. Ляж на це місце. Пам'ятаєш, на що допомогти? Ну давай, давай! Добра решіточка. Даю, а, даю. Ти мила моя і красива. Я повернуся і пофарбую тебе фарбою і змащу мою дівчинку. Брама прочиняється. Велика темна брама. Я чую поклик. Галюни в тебе просто, бурбона. Як і в мене. Газик якихось надихаються. Як вони там от этих глистів якихось після водки употребляють, а потім їм кепсько трішки. Да, Артема? Було в тебе таке? Ну, куди ти мене потягнув? Чув, він на приколі чи що? Я взагалі-то не йшов туди. Дай аптечку. Іржава байда. Давай, відкривайся. Артем, даю, відкриваюсь. Лячно це місце. Лячно, дуже лячно. Звісно, пам'ятаю. Не переживай. Ну давай, давай. Не кину тебе. Добра решіточка. На самоті тут. Я повернуся і пофарбую тебе фарбою і змащу мою дівчинку. Брама прочиняється. Велика гра починається. Брама. Я чую поклик. Давай, давай, біжи до нього. Я тобі дам. Щасливий підкоритися. Але не припиняй свій спів. Співай лише мені. Одному. Поплив хлопець, не витримує. Ще й чорний допоміг, начебто як. Що за халепа зі мною трапилася? Артеме, ти це чув? Не скажу. Ну і пісеньки. Солодше за Владимирський Централ. Але лячно. Так, добре. Добре, на цьому серію закінчимо. Всім дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, залишайте коментарі і до скорих зустрічей. Пока-пока.